Навіщо ти його отруїла? Що ти йому підсипала? Зізнавайся. Іринці потрібна термінова пересадка нирки. Все, до відбою я повернуся. Тю-тю-тю-тю-тю. Я вам забороняю. А ти примусь мене, котику. Але ж пацієнт мене запевняв, що не приймає жодних препаратів. А може йому їх підмішали? А ви хочете пожертвувати гроші? Ні. Я хочу віддати свою нирку. Щось суші сьогодні, Аллочка, мені не в радість. Живіт болить і нудить. Може, води? Так, будь ласка. І подзвони нотаріусу. Нагадай, я чекаю його завтра. Як і обіцяв, всі мої статки залишаться тобі. Ваш син, напевно, образиться, коли дізнається. Він вже знає. Але ж нічого, психує і заспокоїться. Дякую. У медсестер короткі спідниці. Адміністратор взагалі з усіма кокетує. От як у такій атмосфері можна одужати? Регіна Альбертівна, в нашій лікарні дійсно не все ідеально. Не ідеально, а морально. Тому в мене й тиск скаче. Знову серце кладає. Це ж лікарня. Ви маєте бути взірцем. Я абсолютно з вами згодна. Давайте ви поки вип'єте чаю з медом у нашому кафе, У розслабитесь. вашому кафе й натяку на мед немає. А я просто зараз замовлю його спеціально для вас, щоб ви не нервували і могли скоріше виписатися. Позбутися мене хочете. Ну що ви, навпаки, я хочу, щоб ви свою високу моральну позицію несли не тільки у цій лікарні, а й по всьому світу. Я обіцяю, я у всьому розберуся. Угу. Розбереться вона. Сама на роботу прийшла, як на побачення. Дивно. Шлунок промили, мало б стати легше. Нічого мені не легше. Зробіть хоч щось. Зараз введу спазмолітики. Аллочка, ти з якої риби ті кляті суші приготувала? Ви їли суші? Риба була свіжа, клянусь. Та і я їла, зі мною ж все добре. О, а що це за солодке задоволення? Кур'єр щойно для Іродіади Максимівни доставив. А вона ж не буде проти, якщо я краєчком ока. О, солодкий мед для солодких відчуттів. Такий величезний пакет і така маленька баночка. А цікаво, для кого це? Кажу, для Іродіади Максимівни. Дивна наша Іродіада Максимівна. Краще пішла на базар і за нормальну ціну купила би 3 літри. Добрий ранок. Добре. А ви куди? Не турбуйтеся, це саме для мене. Добрий ранок. Мені потрібен ваш гурський. А ви пробачите, хто і з якою метою шукаєте лікаря? Я в інтернеті бачив відео. Шукають донора для дівчинки. Це для Іринки. А ви хочете пожертвувати гроші? Ні. Я хочу віддати свою нирку. Симптоми вказують на отруєння, але давайте дочекаємося результатів аналізу крові і пробивних вод. 130 на 90. Пульс 90. Це багато чи мало? Пульс підвищений, але це нормальна реакція на біль. А от тиск? Який ваш повсякденний тиск? Не знаю. Я його хіба обмірюю.
Вибачте, але ж ви людина похилого віку. Вам потрібно регулярно міряти тиск і проходити профілактичні. Похилого віку. Подивимось, що ти заспіваєш, дитино, років через 15. Софія. Скажіть, чи не турбує вас щось останнім часом? Серце, шлунок, головний біль? Я абсолютно здоровий. Це правда. Я у Степана Михайловича вже 3-й рік працюю, і він жодного разу до лікарів не звертався. Ліків ніяких не приймав. Бо я, хоч і людина похилого віку, але ж займаюся спортом і щодня плаваю. Багато у тебе ровесників, які можуть проплисти 2 кілометри? Я не хотіла вас образити. Степан Михайлович суші полюбляє з васабі. Чилі також любить, взагалі все гостре. Тому печія іноді турбує. Що буває, то буває. Тоді давайте ще додатково зробимо повне обстеження шлунково-кишкового тракту. Софі, покличеш, як буде готовий результат. Може, все ж таки подзвонити вашому сину? Ні. Андрій плювати на мене здорово, на хворого тим більше. Чесно кажучи, не очікували, що донор з'явиться так швидко. Скажіть, а хто знімав це відео? Я думала, що зі мною ніколи такого не трапиться, і я не проситиму у чужих людей про допомогу, але Іринка, донька Олени, потрапила у страшне ДТП. Мабуть, ви чули у новинах, як джип в'їхав у кафе. вона моя єдина донечка. І якщо я її втрачу, Іринці потрібна термінова пересадка нирки. Олена не може стати донором з медичних причин, а чекати у черзі на донорський орган Іринка не має часу. якщо ви можете, будь ласка, допоможіть. Ще додай про благодійний фонд, який збирає гроші на трансплантацію. Чий це голос? А яке це має значення? Будь ласка, просто скажіть, чий це голос? Чоловіка Олени. Його Олег звуть? А звідки ви знаєте? Здогадався. То коли операція? Чекайте, з операцією не все так просто. Треба спочатку пройти обстеження, здати аналізи. Можливо, ваша нирка і не підійде. Підійде. Привіт. Ну що, готові аналізи нашого пацієнта непохилого віку? Ти про що? Та так, нічого. Таке харчове отруєння? Ні, поширених токсинів я не виявив. А біохімія? Типово для людей похилого віку. Мені здається, я буду гордим пенсіонером. Гордим і веселим. І головне, нікому не буду псувати життя. То що там з біохімією? Трохи підвищений холестерин та білірубін. Нічого особливого. Якщо це не отруєння, то що з ним відбувається? На нього впливає час. Фу, Руслан, який ти злий. Ми ж теж з тобою постаріємо. Та є тут одна пацієнтка, ти її, мабуть, бачила. Вона вже тиждень у Володимира Юрійовича лікується. А, Регіна Альбертівна. Угу. Вона мене вже так дістала. Заходить по 100 разів на день у лабораторію і питає, чи я не переплутав її аналізи з аналізами інших пацієнтів. Бо бачите, ми всі молоді у хмарах літаємо. Ну, як моя бабуся. Тому що це вона і є. Ой, ні, повір мені, якби це була моя бабуся, то вона б не просто заходила до тебе, вона б стояла у тебе над душею, поки ти ті аналізи робиш. Вадим Іванович Донський, 1983 року народження. Паспорт видано 2 роки тому. Ви губили паспорт? Вкрали. Ну, з документами начебто розібралися. Леся, кров і сечу на загальний аналіз, пацієнта на катанирок і не забудь тест на ДНК-сумісність. Не треба. Я в інтернеті прочитав, що треба буде цей тест і що він дуже довго робиться. Тому я раніше зробив аналіз, а результати надішлють мені на електронну пошту сьогодні. Навіщо вам все це? Ви ж могли, як і більшість людей, перерахувати гроші благодійному фонду для Іринки і забути про неї.
Ви вмовляєте мене не віддавати нирку? В жодному разі. Просто я хочу знати, що ви це робите свідомо. Життя з однією ниркою можливе, але є певні обмеження. Про це я теж читав в інтернеті. І ще, я не впевнений, що благодійний фонд встиг зібрати необхідну суму грошей для донора. Мені не потрібні гроші. А що вам потрібно? Хочу зробити щось хороше. Можливо, вперше в житті. За однієї умови. Ні дівчинка, ні її мама не мають знати, хто донор. Я досі картаю себе. Ну навіщо я відпустила в те кафе? Ну що стояла через дорогу? Я ж не вберегла її від того авто. Ні, я не плачу, Люба. Так, я маю бути сильною. Так, я знаю. Дякую тобі. Ось візьміть. Мою маму 5 років тому збив водій на перехресті. Вона йшла на зелене світло, а він навіть не зупинився. І що? Що сталося з вашою мамою? Вірте у краще, і краще обов'язково буде. Здоров'я вашій донечці. Чай з медом будете? У кафе меду не дають. А я вибила. Саме для мене замовили. Ні, я нічого не хочу. Оце вам сучасна молодь. Ні дякую тобі, ні будь ласка. Ой, ми такими не були. Ми цікавий смак цього меду. Кур'єр приніс для кого? Для Іродіади. От і потрібно було віддати Іродіаді. А вона б сама вирішувала, кому його передавати. От що ти тепер скажеш Іродіаді? А я зараз піду і заберу цей мед у цієї Регіни Альбертівни. Все. Пізно. Вона вже його, мабуть, куштувала. Ти ж не будеш віддавати Іродіаді Максимівні почату баночку. Що ж тепер робити? Що тепер робити? Виправляти ситуацію. Замовляти новий мед. Мені зайвий скандал з Іродіадою Максимівною зараз не потрібен. Особливо сьогодні, коли Івана Петровича немає. Але ж тут мільйон сайтів, де можна замовити мед. Який він був? Липовий, гречаний. Слухай, а я пам'ятаю напис. Солодкий мед для солодких відчуттів. Точно. Добре, що ти так швидко приїхав. Що з батьком? Де він? Він у діагностичному відділенні, підозрюють отруєння. Зараз роблять УЗД. Будь ласка, тільки не кажи йому, що це я тобі подзвонила. Навіщо ти його отруїла? Що ти йому підсипала? Зізнавайся. Зараз зробимо катанирок, а потім, може, ви все ж таки познайомитеся з Іринкою і її мамою. Я ж сказав, мені потрібна анонімність. Чи ви не дочуваєте? Я все чула, але я думаю, що мамі було б приємно знати, що Слухайте. Я віддаю свою нирку. Чого вам ще від мене треба? Щоб я підтримав Лену? Так її без мене є кому підтримувати.
Звідки ви такі красиві берете? Пробачте, що? Щоб я була у твоєму віці і такою, як каже мій онук, сексі-пексі. Я б не сиділа у цій богом забутій лікарні, а я би у клуб на дискотеку. Я б таке виробляла серцями чоловіків. Ух. А до речі, мій лікар Гурський, він одружений? Чи у мене є шанс? Пробачте, я не обговорюю з пацієнтами колег. Ой, яка ти сувора. Треба простіше до життя ставитись. Повір мені, бейба. А як ви почуваєтесь? Як тиск? У голові не паморочиться? Паморочиться, але не від тиску, а від весни. Ай. Все. Бувай, бейба. Вам варто поїхати додому. Трохи відпочити. Ні, чоловік привезе мені чистий одяг, я переодягнуся і залишуся тут. Не хочу вас обнадіювати, але, можливо, з'явився донор. Слава Богу. Чекайте, ми поки що обстежуємо його. Невідомо, чи він та Іринка сумісні за ДНК. Розумієте? Ну, але ж надія є, правда? Привіт, мам. Привіт, моя пташечко. Виспалася. Що тобі снилось? Кого ти там побачила? Тата, він прийшов за мною. Аллочка, все-таки тобі зателефонувала. Вона отруїла тебе, а ти все одно називаєш її Аллочка. Ніхто мене не труїв. Спитаю у лікаря. Це мій син, Андрій. Не треба було тобі приїжджати. Звісно, бо тут є твоя Аллочка. Що з моїм батьком? Ми поки достеменно не знаємо. А я знаю, це вона. Вона давно його труїть. Все заради спадщини, стерво. Не кажи так про Аллочку! А що, думаєш, у неї до тебе любов така щира? І тому ти оформив на хатню робітницю свій заповіт, так? Ти не отримаєш від мене більше ні копійки! Та я зав'язав з покером, скільки тобі повторювати? Ти вже не малий хлопчик. Ти дихати. Не можу дихати. Відійдіть. Так, заспокойтеся. Нирки у задовільному стані придатні для трансплантації. Юристу я вже дав завдання оформляти документи. Щось не так? Ось поглянь. Це мені донор надіслав на електронну пошту. ДНК-сумісність, так? Угу. Що? Вадим Донський і Ірина Славська з вірогідністю на 98% є біологічним родичем. Напевно, він її батько. Але ж Так, батько Іринки загинув у автокатастрофі. Цьому має бути якесь пояснення. Що сталося? Крапельницю негайно. Потім одразу на кардіограму. Думаєте, інфаркт? Так. Чому я одразу не призначила йому ЕКГ? Він же, як людина похилого віку, постійно перебуває в зоні ризику. а якщо загинув не біологічний батько? А біологічний побачив відео в інтернеті, пізнав дружину і вирішив допомогти доньці. Дивна історія. Угу. А може я обережно поговорю з мамою дитини? Ні. Їхнє особисте життя нас не обходить.
Наше завдання врятувати Іринку. Але Ніяких але. Так, все. Готуємось до трансплантації нирки. Леся, ти мене почула? нам потрібно, аби ви підписали дозвіл на проведення трансплантації. Так, звісно, дякую. Дякуйте краще донору. А я можу його побачити чи хоч подзвонити. Він виявив бажання лишитися невідомим. Він це чоловік, а гроші. Скільки він хоче грошей? Йому не потрібні гроші. Тоді навіщо йому віддавати свою нирку? Він просто хоче, щоб ваша донька жила. Просто так не буває. Люба, мені кур'єр нічого не доставляв? Ні, нічого. Зараз я їм влаштую. Не потрібно дзвонити кур'єру. Можливо, він у заторі стоїть. Зараз он по місту 7 балів. Володимир Юрійович, Регіна Альбертівна, ваша пацієнтка. Так, моя. У мене до вас особисте прохання. Виписуйте її швидше. Не можу. У неї шалені стрибки тиску. Це у мене від неї шалені стрибки тиску. Вона по 100 разів на день скаржиться. А на що скаржиться? На все і на всіх. Швидше б Іван Петрович повернувся з конференції. Може, вона на нього переключиться зі своїми скаргами. У нього ж посада вища. О, так. Ви мене не бачили? Регіна Альбертівна, а куди це ви зібралися? На шопінг. Я втомилася від цього нудного лікарняного одягу. Як ви себе почуваєте? Леся вам дала ліки? Дорогий мій, я почуваю себе краще, ніж 20 років тому. Все, до відбою я повернуся. Тю-тю-тю-тю-тю. Я вам забороняю. З вашим тиском. А ти примусь мене залишитись із тобою, котику. Підвищення згортання крові. Думаю, саме це призвело й до появи тромбів і як наслідок інфаркту міокарда. Але чому в ранкових аналізах згортання було в межах норми? Бо препарат ще не подіяв. Який препарат? Я вирішив ще раз перевірити промивні води зі шлунку на наявність гемостатиків. Бо ви ж самі знаєте, що деякі препарати при передозуванні можуть провокувати симптоми, подібні на харчове отруєння. І інтуїція мене не підвела. Гемостатики у такій великій кількості. Але ж пацієнт запевняв, що він не приймає жодних препаратів. А може йому їх підмішали? Напередодні він їв суші з васабі. Хоча соус – це чудовий варіант приховати смак ліків. Думаю, вашого пацієнта хотіли вбити. І якби його організм не відреагував на гемостатики як на отруєння, то він би помер від інфаркту і ніхто б нічого не запідозрив. Я телефоную слідчому, тепер це його юрисдикція. Руслан, дякую, ти молодець. Як завжди. Леся, є хороша новина. Прооперувати Іринку ми зможемо вже наступного тижня. Чудово. А що ми скажемо Іринці, коли вона запитає, хто її врятував? Правду? Скажемо, що її врятував тато, але вона його ніколи не побачить, бо всі вважають його померлим. Так? Таку правду хочете? Ігор, батько Іринки, розбився на фурі 2 роки тому. Так, я теж це чув від мами пацієнтки, що Думаю, Ігор – це і є Вадим. І він нещодавно отримав паспорт. Леся, ми, здається, з тобою про щось домовлялися. Чи ні? Я розумію, у мами нове життя, новий чоловік.
Але ж Іринка має знати правду. Це не наша справа. Ти звабила мого батька, задурила йому голову. А коли він переписав заповіт на тебе, вирішила його вбити. Я не просила його переписувати заповіт. Та невже? Ти сам винен. Програв будинок, який він тобі подарував у покер. Ти хоч знаєш, як Степан Михайлович тоді переживав. Як ти вміло підтримала його у той момент, так? Як він? Кардіограма підтвердила, це інфаркт. Зараз стан стабільний, але Це ти довела його. Я? Чим? Може, тим, що нерви йому тріпала, гроші з нього тягнула, що програла все, що можна було програти, що робила дурниці, а він розплутував. З мене досить. Уявляєте, ця Алла спокусила мого батька і примусила переписати заповіт на неї. І вирішила його вбити, я впевнений. мабуть, я не маю вам цього говорити, але результати аналізів підтвердили, що вашого батька отруїли гемостатиками. Підписав тонну паперів. Такий протокол, самі розумієте. То коли пересадка? Наступного тижня. Точну дату скажу через кілька днів. Я можу їхати додому. Скажіть, звідки у вас ці шрами? Це має стосунок до операції. Ні, але я б хотів знати правду. Ви батько Іринки? Іноді тести ДНК показують дуже високий відсоток сумісності навіть зовсім незнайомих людей. Мені ви можете розповідати що завгодно, але ваша донька, вона чекає на вас. В неї ще є батько. Інший. Хороший. Не п'є, піклується. Ремонт в квартирі зробив, А звідки ви стільки про нього знаєте? бо він мій друг. Був другом. А я Ну що там з медом? Замовила? Ні. Але Родіада Максимівна вже про нього запитувала. Пішла розбиратися з інтернет-магазином, у якому вона його замовляла. Тепер мене точно звільнять. То чого ж ти його досі в інтернеті не замовила? Справа в тому, що пошукова система видає лише один сайт з назвою Солодкі задоволення. То дзвони їм. Справа в тому, що це магазин, ну, як би це вам пояснити, для дорослих. Розумієте? То чому там такий напис? Солодкий мед для солодких відчуттів. Думаєте, і Родіада Максимівна замовила цей мед для... Тише. Може, це і не мед зовсім. А я не знаю, може, щось для масажу. Або. Ой, я навіть не хочу про це думати. То що? Мені замовляти цей мед для дорослих? А у тебе є інші ідеї? Ігор Вадимович, добрий день. Добре. Дякую, що приїхали. Що у вас, підозра на замах? Так, одного з пацієнтів вірогідніше за все намагалися вбити, Ага. видавши його смерть за інфаркт. Я знаю, хто хотів вбити мого батька. А, це син пацієнта. І кого підозрюєте? Я підозрюю, точно знаю. Хатня робітниця примусила мого батька переписати на неї заповіт і хотіла його вбити. Хатня робітниця. Ну і де вона зараз? Мені б з нею поговорити.
Я її вже кілька годин як не бачила, і, до речі, на дзвінки вона не відповідає. Так. Я до вас на хвилинку. Чекайте мене в палаті, я зараз підійду і ми обговоримо подальшу схему вашого лікування. Не треба в палату. Та там нам будуть заважати. Моя сусідка по палаті, вона така нудна, хоч і молодша мене на 15 років. Олександру Петрівну я вже завтра виписую. А може, це ще сьогодні зробити? Тоді в палаті нам ніхто не буде заважати. Особливо вночі. Леся, будь ласка, благаю тебе, відведи Регіну Альбертівну в палату. Дай їй заспокійливе і проконтролюй, щоб вона обов'язково його прийняла. О, який чоловік. А був би полковник, ціни б йому не було. Так люблю чоловіків у формі. Але нічого, йому й медичне личне. Люба! Вибачте, терміновий дзвінок. Дзвінок зачекає. Навіщо ти мені збрехала? Я подзвонила в інтернет-магазин, і мені сказали, що мою покупку було доставлено ще зранку. І її особисто передали в руки адміністратору лікарні. Хто у нас адміністратор? Я. Так чому я тут не бачу меду, а чую твої нісенітниці про міські затори? Вибачте, ваш пакунок дійсно доставили вчасно, але його забрала Регіна Альбертівна. Ну, а я побоялась в неї його відібрати. Ну, ви ж знаєте, яка вона. Так. Регіну Альбертівну краще не зачіпати. Але ви не хвилюйтесь. Я замовила точно такий самий. Сьогодні до кінця робочого дня мають доставити. І ваш вечір буде неперевершеним, як ви і планували. Люба, до чого тут мій вечір? Це ж такий мед, який краще куштувати там, чи використовувати ввечері вдома. А чому його не можна куштувати вдень в лікарні? Люба, я тебе не розумію. Це особливий мед. Не мед, який мед, а мед для дорослих ігор. Ну, чи вам краще знати, я. Люба, для яких ігор? Я побачила рекламу в інтернеті. Мед за акційною ціною. Подзвонили, замовив. Я що, подзвонила в магазин для дорослих? І що це за мед? Це мед? Чи По телефону сказали, що це мед. Але з додаванням трав афродизіаків. Як його використовувати, я не знаю. Де вона? Хто? Регіна Альбертівна. А, у палаті своїй спить. Ну, принаймні, коли я йшла, вона спала. І що на неї найшло? Сама в шоці. Зранку була наче одна людина, а потім як підмінили. Весела така, співає. На дискотеку мене запрошувала. Серйозно? Угу. це ви про Регіну Альбертівну? Так, щось їй сьогодні погано. Або навпаки, добре. Занадто добре. А вона про мед нічого не казала? Про мед? Про який мед? Так, забудьте, вибачте, я поспішаю. Слідчий? Навіщо? Це твоя Аллочка. Це я викликала Ігоря Вадимовича. Справа в тому, що ми отримали ваші аналізи, і вони показали, що вас намагалися отруїти. Мене? Отруїти? Хто? Поки що під підозрою ваша хатня робітниця Алла. Цього не може бути. Навіщо Алі мене вбивати?
Батько, ну невже ти такий наївний? Ти переписав на неї все своє майно. От вона і вирішила тебе вбити, щоб спокійно насолоджуватися життям. Нічого я на неї ще не переписав. Так, я склав заповіт, але у нотаріуса його не завірив. То який сенс їй мене вбивати? Ми визначились з датою операції. Це наступний вівторок. Отже, ще трохи і будеш з новою ниркою. Тобі знову вважається тато? Це і є ваш донор. А тато й раніше до мене часто приходив. Я пробив інформацію по цій Аллі, і з нею все ще складніше, ніж думає син вашого пацієнта. 5 років тому автомобіль Степана збив на смерть Галину Дем'яненко, матір Алли, і зник з місця пригоди. Тобто, мій пацієнт взяв на роботу доньку вбитої ним жінки? Сумніваюсь, що він знав про це. Галина лишила собі дівоче прізвище, а у Алли прізвище батька. А суд? Хіба Алла не бачила вбивцю матері? Та не було ніякого суду. Справа до суду навіть не дійшла. І вона всі ці роки чекала можливості помститися. Ну, скоріш за все. Зараз мої колеги стежать за її квартирою. А раптом вона втекла. Так довго чекати і так легко все кинути, я не думаю. Впевнений, вона ще має з'явитися. Руки! Татку, я така рада, що не потрібно більше мовчати, що ти до мене приходиш. Якщо мама дозволить, я і вдома після операції буду тебе навідувати. Звісно, дозволить. Ти ж мій тато. Я так спати хочу. Спи, спи, моя маленька. Це заспокійлива дія, щоб ти спала і нічого не боліло. Це не я, це він душив свого батька подушкою, коли я зайшла. Я ледве зупинила його. Арештуйте його. Ні, це вона душила мого батька. І гемостатики йому у суші підмішала. Гемостатики? Це ж ти їх щодня приймаєш. У тебе ж генетичне захворювання. Мені твій батько казав. Тобі ще їх щомісяця за кордоном замовляють. Я рада, що ти живий. Правда? Після того, що я зробив, я того вечора дуже тебе образив. Навіть руку на тебе підняв. Ігор, я тобі вже все пробачила. Це ти мертвому все пробачила. Чи пробачиш живому? Я знаю, що ти з Олегом. Я не буду вам заважати. Тільки дозволь зустрічатися з дочкою. Поживемо, побачимо. Головне, що Паринка була здорова. Це ж ти був за кермом його автомобіля, так? Ти збив мою маму. Степан Михайлович намагався захистити тебе, а ти ледь його не вбив. Так ти донька тієї тітки, котра дорогу перебігала? Тітки. Це навіть ім'я її не пам'ятаєш. Тобто ви зізнаєтесь, що влаштувались на роботу до потерпілого, щоб помстити за смерть матері? Я спочатку думала, що це Степан Михайлович вбивця. Я хотіла потрапити до його будинку, щоб знайти докази, що за кермом був не його водій, а він. Але потім я побачила, яка він хороша людина. Він не міг збити маму і поїхати.
а ось його син міг. Алла, я все знаю. Пробач мені. Пробач за маму. Це не ви маєте просити вибачення. Це ж Андрій збив її, правда? І це ж він намагався вас убити. Це я підмішав у васабі гемостатик. Бачиш, погана згортуваність крові це не завжди погано. І хоч раз моя хвороба мені допомогла, я знав, що твоя Галочка раз на тиждень обов'язково готує для тебе суші. Ти хотів мене вбити? Ти сказав, що переписуєш заповіт на неї, і я вирішив завадити тобі це зробити. Підставити Аллу. Я все розповім слідчому. Ні, тату, не розкажеш. Шкода, що не всі виживають після інфаркту. Що ти робиш? Припини! Знову ти все псує. Припини! Так, це Андрій збив твою маму. Але ж він мій син. І я ніколи не дам свідчення проти нього. Що ж, це ваше рішення. Ваш син, ваші з ним стосунки. То я винен, що він став таким. Я його розбестив. І мені з цим жити. Як знаєте. І тепер ти йдеш, так? Більше не будеш працювати у мене. Нікуди я від вас не піду. Ну, якщо не виженете. Ви хороша людина. Але сина вашого я більше ніколи бачити не хочу. І не побачиш. Він буде жити в своїй квартирі і ніколи не приїде в мій дім. А ти врятувала мені життя. Але я замовляла лише одну баночку меду. Це я замовила. Дякую. Але ми наче з'ясували, що це незвичайна мед та з додаванням афродизіаків. Навіщо вам стільки? Не мені, а лікарні. Ви бачили, що цей мед зробив з Регіною Альбертівною. І з незадоволеною життям тітки вона перетворилася на щасливу жінку. А все через декілька ложок цього меду. Тож тепер його будуть подавати у нашому кафе до чаю усім пенсіонерам. Дожилися. Що ти робиш? Замовляю собі з десяток таких баночок. Вам замовити? Та, звісно, ні. Хоча. А давай дві. Я не для себе, я подрузі подарую. Давай три.